Я уже включила. Я включила. Go! Go! Давай, быстро. Цьому поєдинку підійдіть до лікаря, будь ласка, зараз там. До лікаря підійдіть, там може. Чи можеш ходити, то нормально. Вертайся, все. Максиме, все нормально, все там трошки діафрагму піджали. Цьому поєдинку перемогу отримав спортсмен у синьому куті. У нього так буде. Максим назад писали, що не падає. Все, можеш топнути.